Костянтин Дуб з дитинства відчував бажання писати. На творчість його надихала багата природа України. Саме під час споглядання з ольговими квітами народжувалися перші поетичні рядки. У мене є збірки такі, як «Калинчина аптечка», про лікарські рослини, потім «Барви слова поетичного», «Загадки слова поетичного». І замикає цей цикл книжка «Віночок квітів різнобарвний». Нині письменнику 82 роки, а він і не збирається припиняти свою діяльність. Часто приходить на зустрічі зі своїми маленькими читачами. Творчу бесіду з письменником організували представники некомерційного літературно-географічного проєкту «Слово на стіні». В якості подарунку Костянтину Дубу презентували мурал з його цитатою. Ми так швиденько проїхали повз, щоб він не помітив цю стіну. Тобто ми умовне відкриття стіни, червону стрічку не будемо перерізати, бо там дуже багато її треба. Коли ми відкривали попередній мурал імені Івана Труби, підійшла, каже: «Костянтине Семеновичу, можна ми з вами зробимо те саме?» Каже: «Теж вас напишемо». Він каже: «Вам довіряю, все». По правді сказати, я ще й не знаю сценарію цього дійства, але мені сказали, що буде сюрприз. В чому цей буде заключатися сюрприз, по правді сказати, я не знаю. Але так відчуваю, що це буде якесь свято, зустрічі з дітьми, де я буду читати їм поезії про дітей. Вухами укрився, одним оком він дрімав, а другим дивився. Зустріч проходить на базі міської дитячої бібліотеки. Тут люблять творчість пана Костянтина та сподіваються у подальшому мати його книги у своєму фонді. Сьогодні у нас Всеукраїнський день бібліотек, ми відмічаємо таке свято. Це дітки-школярі у нас сьогодні в гостях, другий клас, бо у нього, у цього поета, дуже багато дитячих віршів, які дуже подобаються дітям. Мені понравилось, особливо тот стих, який я читала, про вогняну квітку або барвисту. Понравилось, особливо, що ми сиділи, я сиділа з тим... з тією подругою, з якою я любила сидіти. У кінці зустрічі письменник таки побачив свій довгоочікуваний подарунок та подякував авторкам за можливість увічнити свою працю у такий незвичний спосіб. Анастасія Пернет, Андрій Гречников. Новини 9 каналу.